щось викопав в ямки і взяв. О, уточки трішки підплили. О, вітерець вже відчувається. Лавра наша, бачиш? Я зайшла, а тебе думаю, щось куплю з собою, щоб не скучно було. Біля водички глянула на все. Такі ціни. Я не кажу, що я не можу собі цього дозволити, але так як раніше, я заходила в АТБ, брала те, і воно якось недорого. Зараз дивлюсь насіння 40, 50 і 60. Ну, воно недорого, просто кажу, що подорожало. А якщо брати там ще водичку, якісь сухарики, якісь чіпси та все, то воно буде вже десь 200, 250 гривень. А раніше можна було і на 100 купити. Я до цього. Але я не захотіла таку шкідливу продукцію купувати. Не хочу. Взяла тільки птічкам, да і все. Ой. Хто це такий красивий? Хто це такий? Ух, ти побіг. Жопа з ручкою.